Вчора о 18:15 до чергової частини Сумського міського відділу міліції надійшло повідомлення, що на аптеку по вулиці Горького було скоєно напад. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка і поспілкувалася із фармацевтом, яка була свідком цієї події. Жінка пояснила, що коли в залі не було людей, зайшов чоловік, який почав вимагати гроші. У випадку, якщо він їх і не отримує, він погрожував застосувати зброю. Забравши з каси близько 4,5 тисяч гривень, він втік в невідомому напрямку. За описом жінки був складений фоторобот нападника. Це молодий худорлявий чоловік, достатньо високий, зріст близько 182 сантиметрів. Був вдягнений в темну шапку, темні штани і темну куртку. Чоловік розмовляв мляво, і очі в нього були мутні, що нам дає припускати, що нападник міг зловживати наркотиками. Дану подію в міліції вже кваліфікували як розбій і розпочали кримінальне провадження. Зараз вживаються заходи на встановлення цієї особи і затримання його. В зв'язку з чим ми звертаємося до всіх жителів міста та області, які володіють будь-якою інформацією, що допоможе слідству, звернутися в найближчий до вас відділ міліції або до Сумського міського відділу міліції. Анонімність ми гарантуємо.